Тернополі попрощалась із полеглими на Донеччині бійцями. Троє із них загинули у Часовому Яру. Як повернути гроші за переплачений газ? Біля тернопільського підприємства «Газпостач» люди декілька годин стоять у черзі. Хочуть допомагати у такий складний час. Переселенка з Миколаєва проводить тренування для жінок, а гроші передає на армію. Ми хочемо, щоб ви не знали, що ми померли, щоб ви не сумували, як інші, що не мають надії. У церкві Святого Йосафата в Тернополі прощаються 46-річним бійцем Олександром Осадком. Він загинув 9 липня на Донеччині, розповів побратим загиблого бійця Віталій Данисюк. Він з перших днів разом з нами служить. Загинув він, є Донецька область, Краснопілля, на 8 кілометрів від Слав'янська. Пліч-опліч стояли з 25-ї десантної бригади. Загинув під час танкового обстрілу, прикривши побратима. Ми його доправили сюди, до сім'ї, до друзів, побратимів, на рідну землю похоронити. Також у Домі печалі відправили панахиду за полеглими у Часовому Яру бійцями. Звідти загиблого Віктора Горейду повезли на кладовище у селі Великі Гаї. Там тіло бійця зустріли навколішки. Олександра Осадка, Олексія Єрмакова і Олега Хруща поховали на Алеї Героїв на Миколинецькому кладовищі в Тернополі. Труни бійців огорнули державними прапорами. Після виконання гімну України їх передали рідним бійців. Попрощатися із Олегом Хрущом прийшла його теща Ганна Поцілуйко. Сином рідним був для нас, дітей дуже любив, жінку підтримував, бо діти вчилися, дуже любив і дбав про це. Він так як ніби відчував, що то буде, що він у Угорщині був і приїхав сюди. Двоюрідна сестра Олексія Єрмакова розповіла, яким був її брат. Мужнім, щирим, позитивним, таким яскравим, як сонце, дуже хорошим. Завжди всім допомагав, всіх підтримував. Шкода, що так сталося. Він ще мав жити і жити, йому тільки в травні було 40. У тернопільській громаді через загибель бійців оголосили день жалоби, розповів голова громади Сергій Надал. Тарас Бурак, Андрій Рабада. Новини на Суспільному. Тернопіль. Громади Тернопільщини зустрічають тіла бійців, які загинули під час обстрілів у Часовому Яру на Донеччині. У Чортківській громаді зустріли Сергія Миськова та Сергія Басістого. Прощання з військовослужбовцями відбулося у соборі Петра і Павла у Чорткові. Поховають бійців завтра. У Борщівській громаді навколішки зустрічали захисника України Володимира Левицького. Далі із ним прощалися у Більчезолотецькій сільській громаді, звідки військовий родом. Там завтра відбудеться похорон. До Бучацької громади сьогодні привезли тіло Василя Кошелі, він житель села Рукомиш. Жителі громади зустрічали військовослужбовця на колінах. У Підгаєцькій громаді попрощалися із загиблим Іваном Бурсуком. Бійцю було 29 років. Сьогодні його тіло привезли у рідне село Старе місто. Там відбувся похорон. На цвинтарі матері загиблого воїна вручили посмертну грамоту пошани та скорботи, а також передали прапор України. У Підгороднянській громаді зустріли тіло Ярослава Мудрого. Привезли бійця в його рідне село Почапанці, де проживає його мати та брат із сім'єю. Завтра там відбудеться похорон. У Бережанській громаді зустріли військовослужбовця Василя Гайового. Бійцю було 44 роки. Поховали захисника у селі Вільховець Ранчуківської громади, звідки він родом. Під час похорону родина загиблого Василя Гайового передала пожертви від присутніх людей для потреб Збройних сил України. Це 22 тисячі 400 гривень, розповів голова громади Володимир Петровський. Ще одного бійця зустріли сьогодні у Теребовлянській громаді. Це 38-річний кулеметник 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила Андрій Дюк. У центрі Теребовлі за ним відправили панахиду, а потім тіло повезли у рідне село бійця Долино. Там завтра відбудеться похорон. Прощаються також із 55-річним жителем Збаража Вадимом Кравчуком. Похорон військового відбудеться завтра. У
всіх громадах оголосили дні жалоби. Також завтра зустрічатимуть загиблих бійців у Збаразькій та Кременецькій громадах і ховатимуть загиблих захисників у Бережанській громаді. Про це розповіли голови цих громад. Росіяни в інтернеті повідомили про ракетні удари по військових об'єктах не лише у Вінниці, а й у Тернополі. Про це під час брифінгу розповів начальник Нацполіції Тернопільщини Олександр Богомол. За його словами, на сайті вказаний час публікації 17:47, але оприлюднили його на 2 години раніше. Ми не розуміємо, чи ці ракети, вже які летіли, були збиті під Вінницею, чи вони мали впасти в Тернополі, чи це будуть ракети в майбутньому. В будь-якому разі у нас є об'єкт інфраструктури, який ворог хотів би знищити чи пошкодити, тому прошу також підтримати поліцію в тому, щоб швидко реагувати на повідомлення про небезпеку і евакуйовувати людей. Сьогодні, на жаль, коли в Вінниці була трагедія, ми спостерігали в місті, люди повиходили на вулицю і знаходилися на вулиці біля об'єктів. Так, як і біля адміністрації, біля міської ради, біля обласної поліції. Це всі об'єкти також є критичної інфраструктури, тому що ми бачили і удари по адміністрації в Миколаєві і в Житомирі. Тому або бомбосховища, або подалі від таких об'єктів в паркові зони. Щорічної всеукраїнської прощі у Маріїнському духовному центрі у Зерваниці не буде. Про це розповів начальник Нацполіції області Олександр Богомол. За його словами, таке рішення прийняли вчора на засіданні Ради оборони області. Цього року ми спонукаємо для того, щоб таких прощ не було, лише були відбувалися молебні в храмах з малою кількістю людей. Тому десь поліція буде спонукати людей користуватися онлайн можливостями для того, щоб брати участь у таких молебнях. Ми звернулися і прийняли рішення на штабі звернутися до Греко-католицької церкви, щоб не було молебня на площі перед Маріїнському центрі, для того, щоб не було скупчення людей. Якщо під час богослужінь буде повітряна тривога, їх мають зупинити та разом із людьми спуститися в укриття. Також, каже Олександр Богомол, обмежать в'їзд у Зерваницю. Дозволять проїжджати лише місцевим жителям і священникам. Біля підприємства «Газпостач» у Тернополі черги. Люди прийшли, щоб написати заяви на повернення грошей. Тернополянка Тетяна показує нарахування за газ. Каже, на рахунку «Газпостачу» за червень має переплату, а на рахунку «Нафтогазу» – борг. Вони мені вернули, а «Нафтогазі» вже мінус. І я то можу оплатити, але там висять, то навіщо будуть висіти? Ну, я в інтернеті прочитала, що треба документи і прийти в них все здати. Пішла в банк, взяла рахуночок і треба все здати. Чекаємо в черзі. Краще би перекинули, щоб люди не стояли. Тут сонце і старі, і маленькими дітьми вже просто повідходили дуже багато. Зробили би перерахунки, люди би не мучилися і не стояли. Бо і тим працівникам теж дуже важко, бо куча народу. Тамара Савченко каже, приходить другий день поспіль. Сьогодні чекає у черзі 2 години. Забрали вклад, вірніше, за комунальні за травень. А тепер не перераховують, а йти сюди писати заяву. Я вчора ходила і сьогодні, другий день. Вчора я попала, то я просто не мала показнику банку, де я платила. То треба було, щоб вони перерахували, треба розрахункові рахунки. То я пішла вчора після тривоги, взяла, а сьогодні оце сижу тут стільки. Директорка підприємства «Газпостач» Галина Голоюха каже, щодня обслуговують кілька сотень людей. Черги з 4 липня. Прийняли понад 5 000 заяв про повернення грошей. 28 червня був виданий наказ Міненерго, де всіх споживачів з 1 травня було переведено в «Нафтогаз». І відповідно ми 4 липня провели перерахунок, зняли всі нарахування, відобразили. Люди побачили, що в них є переплата, хто оплатив за травень. Подати заяву можна і в електронному варіанті, каже жінка. Звернутися люди можуть будь-коли. Їхні гроші не пропадуть. До заяви потрібно додати копію паспорта, копію кода, оригінал квитанції і банківські реквізити карткового рахунку особистого. Можна прийти до нас, написати заяву, можна передати, підписати електронним цифровим підписом і написати на електронну скриньку. Можна листом рекомендованим. Зробити перерахунок автоматично не можуть, каже Галина Голоюха. Ми теж також зацікавлені, щоб це зробити, щоб не створювати черг, але немає механізму. «Нафтогаз» радить всім
споживачам звертатися до попереднього постачальника на повернення коштів. Якби тільки була така можливість, то ми і повідомимо його споживачів, але поки що нема такого рішення. За словами директорки, загалом підприємство «Газпостач» має понад 120 тисяч споживачів. Це жителі Тернополя і Тернопільського району. Соломія Строз, Оксана Галіяш, Андрій Рабада. Новини на Суспільному. Тернопіль. Наталія Коломоїць до війни працювала вчителькою у Маріупольській школі. Там викладала історію та право, розповідає, тепер шукає роботу у Тернополі. Уже зверталась у декілька навчальних закладів, зокрема про вакансію запитувала у другій школі міста. 25 років досвіду. В минулому році захистила вищу категорію, отримала звання старший вчитель. Хочу знайти роботу в Тернополі, тому що бажаю бути корисним, мати гроші для того, щоб підтримувати свою родину. Директорка другої школи Інна Іванюк каже, наразі у школі немає вільних вакансій. Яка ситуація буде на початку навчального року, не знає. Ми не знаємо мережі, яка буде на новий навчальний рік, раз. По-друге, ще свої вчителі всі години роздані, два. І деякі вчителі виїхали за кордон, не знаю, як доля їх складеться наші. Чи залишаться там, як біженці, бо також з Тернополя поїхали. Чи повернуться, чи будуть у мене вакансійні місця, чи не будуть. Наталія Коломоїць каже, через бойові дії не встигла звільнитися з роботи та забрати документи з Маріупольської школи, а тому не може мати повну ставку. Відповідно до законодавства, такі вчителі можуть працювати лише за сумісництвом, розповіла начальниця обласного управління освіти Ольга Хома. Виникає ситуація, що людина, яка приїжджає до нас, хоче працевлаштуватися у заклад освіти, вона не може працевлаштуватися на постійне місце роботи, адже відмітки у трудовій книжці про те, що вона звільнена, немає. Станом на зараз Міністерство освіти розглядає питання, як ми можемо згідно чинного законодавства правильно звільнити педагогічних працівників з тих закладів освіти, де вони працювали, і не планують вони туди повертатися. Допоки не влаштувалась на роботу, Наталія волонтерить. Допомагає видавати одяг і продукти переселенцям в одному із гуманітарних пунктів Тернополя. А все, що переживає під час війни, записує у щоденник. Каже, коли знайде роботу у школі, покаже цей щоденник своїм учням. Хочу донести до своїх учнів справжню правду, історичну правду, яку бачили. Коли люди сидять під підвалом, під обстрілами літаків, і коли знущаються, коли ображають, коли просто розстрілюють за думки, коли кажеш «Слава Україні» і ти можеш затримати за це, просто на місці бути розстріляним. Любов Гадомська, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Урок безпеки для дітей провели тернопільські поліцейські. Заняття організували у денному англомовному таборі, який проводить благодійний фонд «Розвиток Тернопілля». Відвідують цей табір діти військовослужбовців і переселенців. Сьогодні поліцейські розказували їм про безпеку під час війни. Зокрема, про те, як поводитися із вибухівкою, зброєю чи набоями, які можуть бути на відкритій місцевості, каже речниця патрульної поліції області Катерина Метельська. Говоримо їм про важливі актуальні теми, навчаємо правил безпеки, поводження в громадських місцях, як реагувати на сигнали повітряної тривоги. Також поліцейські розповіли дітям про правила дорожнього руху, показали світловідбиваючі наліпки, які потрібно носити із собою у темну пору. Варвара Варисевич каже, урок з поліцейськими їй сподобався. Дітям треба знати правила дорожнього руху для того, щоб не потерятися, не попасти в аварію. Представниця благодійного фонду «Розвиток Тернопілля» Тетяна Мельник каже, назву табору діти обрали самі. Це «Glory to Ukraine», що у перекладі з англійської означає «Слава Україні». Під час табору для дітей організовують ігри, квести, перегляд англомовних фільмів. Також разом співають пісні англійською мовою. Тетяна Мельник каже, в англомовному середовищі діти швидше вивчатимуть іноземну мову. Цей табір здійснюється для того, щоб в першу чергу не стільки, щоб навчити дітей англійської, щоб для них створити таке англомовне середовище, як для того, щоб їх здружити, стоваришувати, особливо для тих, котрі переїхали сюди вимушено, так вони вже знаходяться, деякі з них 4 місяці, 3 місяці у Тернополі. В них є брак в спілкуванні, є брак в друзів, і таким чином ми їх об'єднуємо, ми з ними займаємося. На завершення поліцейські познайомили дітей зі службовим собакою і показали патрульний автомобіль.
Тернополі 31-річна переселенка з Миколаєва Вероніка Заярська організовує тренування для жінок. Заняття проводить на вулиці. Я дуже хочу допомагати людям у цей складний час, тому що війна – це емоційно нестабільний стан в нашому житті. І через тренування ми можемо його трошки поліпшити. Жінка займається спортом понад 6 років. Тренувати людей почала торік, розповідає Вероніка. У Миколаєві за день мала приблизно 50 клієнтів, але коли розпочалася повномасштабна війна, змушена була покинути роботу. Зараз щотижня гроші, які отримує з тренувань, Вероніка передає на благодійність. Я вирішила всі кошти, котрі я буду отримувати з благодійних тренувань по стретчингу, віддавати громадській організації звільнення з полону, щоб вони мали змогу купувати хлопцям все необхідне, те, що потрібно саме зараз. Вихідне положення, нога вже в навантаженні. Ми підіймаємо її вище і опускаємо. Тренує жінка як тернополянок, так і переселенок. Заняття проводить українською мовою. І остання увага, п'яточка догори. Дуже на п'яточку. Все життя я розмовляла російською мовою. Для мене це мова, якою я думаю, живу і так і інше. Але після початку війни мені захотілося відмовитися від мови агресора. Тому я зараз приїхала до Тернополя навчати українську мову. У Тернополі жінка почала займатися танцями на пілоні. Також тут Вероніка вперше спробувала катання на сапах. До Тернополя жінка переїхала у квітні, а її чоловік захищає Україну у складі Збройних сил. Батьки переселенки залишилися у Миколаєві. Каже, завдяки новинам в інтернеті та спілкуванню з батьками дізнається про ситуацію у рідному місті. Сьогодні, наприклад, зранку о 4-й чи може о 5-й були знов великі обстріли у центрі міста. Їх було чи 5, чи 6, чи 10, я навіть не знаю. Руйнують цивільні дома, руйнують школи, руйнують лікарні, руйнують все. Я хочу дуже, щоб всі люди повернулися додому, щоб всі сім'ї знову були разом. Я дуже хочу, щоб наша сильна та незалежна держава знову розквіла і була щасливою та сильною. Мирослава Західна, Оксана Гальяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Школа верхової їзди з Кремінної Луганської області тепер працює на Тернопільщині. Власник школи Борис Семиволос разом із сином переїхали у Борщівську громаду і безкоштовно вчать їздити верхи місцевих жителів. Одна із учениць – 13-річна Діана Гуска. Дівчина показує, чого навчилася за 3 тижні. Паралельна планка. І підвисання. А це 11-річний Віктор Солтис. На заняття прийшов удруге. Каже, коня для занять обрав для себе сам. Козак – це найдобріший кінь. Нікого не скидає, не нападає, не кусає. Школа верхової їзди у Кремінній працювала 7 років, розповідає Борис Семиволос. Коли почалась повномасштабна війна, довелося залишити рідне місто, щоб урятувати коней. Коней ми вже вивозили, коли вже обстрілювали місто. Через 3 години вже стайні не було, вона згоріла. З-під обстрілів змогли вивезти не усіх коней, розповідає Борис Семиволос. Ми зробили 2 ходки, це 11 коней ми змогли забрати. Більше конєвоз не вміщав. Там залишилось 5 коней. Дітвора розібрала їх по домівках. Тренувати відвідувачів школи батькові допомагає син Єгор. Хлопець їздить верхи з 4 років, показує учням бойові трюки на конях. Після завершення тренувань – прибирання, конюшні та догляд за кіньми. Їх розмістили у приміщенні старої ферми. Є пасовище, є дах над головою, є стіни. Люди кругом нас дуже нам допомагають, дуже. Навіть борщу приносять нам на обід, і приносять нам і овес, у кого є, і ячмінь, у кого є, і кукурузу, коням. Доглядати тварин допомагають діти. 10-річна Христина Шевчишин розповідає, приходить сюди майже щодня. Вона переселенка із Києва. Я спочатку прибираю тут, отут сіно порозкидане, прибираю, замітаю, потім, якщо є будь-які в конях тут там заплітаються, то розплітаю їх. Борис Семиволос каже, тут коням добре, але коли Україна переможе, хочуть повернутися додому. Любов Гадомська, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина.